12-й батальйон територіальної оборони Київ обстріляли з реактивної системи «Смерч». Є багато вбитих і поранених. Про це повідомив заступник командувача підрозділом Антон Шаповал. За його словами, обстрілами знищено майже усе – речі, палатки, особисті справи бійців і більшість техніки. Обстріляли наш базовий лагер. Є загиблі, є травмовані, поранені. Ось. Цифри не буду називати, щоб не було ніякої паніки. Але хлопці патріотично налаштовані стояти і перемагати.